сьогодні перший день буде відбуватися відключення споживачів за послуги, які ми їм надали, але вони не розрахувалися. Бригада з відключення боржників заводу працює на технічному поверсі 9-поверхівки. За допомогою спеціального апарату, показує майстер Хмельницького водоканалу Анатолій Волошкевич, закривають каналізаційний отвір квартири, у якому заборгували за послуги водопостачання і водовідведення. Відключається квартира 123, борги більше 11 тисяч гривень, попереджували з 19 лютого. Відключення таке підключення, десь хвилин 20-30, якщо є доступ до чердака. Підключення після сплати боргу обійдеться у 1210 гривень, розповідає начальниця відділу збору платежів з населення та відключення боржників Хмельницького водоканалу Нона Бачинська. Відключення каналізації, каже, є дієвим способом змусити споживачів платити за надані послуги. 15 лютого ми почали розносити листи попередження про заборгованість абонентів, які заборгованість більше 3 місяців і більше 200 гривень. Пройшов місяць, вчора ми почали обзванювати ці будинки, які є в нас перші, це мікрорайон Озерна. І вчора з 18 чоловік, які ми обзвонили, одразу 8 чоловік нам вислали на Viber квитанції. У списку для відключення вносять боржників із сумами боргу від 1000 гривень, каже заступниця директора Хмельницького водоканалу Оксана Ількова. Контролери ходять, вручають попередження про відключення. Попередження вручаються як і приватним домоволодінням, тобто споживачам, так і багатоквартирним будинкам. Або листом, або попередження в руки. Якщо люди не реагують на ці попередження впродовж місяця, тобто 30 календарних днів, ми можемо таких споживачів відключити. Перед Новим роком Кабмін скасував мораторій на припинення надання житлово-комунальних послуг. Загальний борг перед водоканалом у хмельничан, каже Оксана Ількова, становить 82,5 мільйона гривень. На сьогодні 88 тисяч 583 споживача мають заборгованість. Ця заборгованість є як поточною, так і яка накопичилась за 2-3 місяці, так і заборгованість, яка накопичувалася 2-3 роки. 23 мільйона гривень – це борги, які накопичилися в період війни за 2022-2023 рік. За словами Нони Бобчинської, Хмельницький водоканал обслуговує 125 тисяч абонентів. Найбільший борг споживача становить 56 тисяч гривень. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.